Триває ефір «Крапок над «і» з фейками. В інформаційному просторі в судовому порядку вирішили боротися наші колеги. Колектив Миколаївського коледжу преси і телебачення. Генеральний продюсер каналу ТЕК-ТВ і директор коледжу преси і телебачення Гліба Ловченко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Дуже приємно. Гліб Олександрович, 2 роки майже тягнеться судова тяганина. Для вас які основні уроки? І чи було для вас остаточне і основне рішення звертатися до суду, коли, власне, і вийшов в ефір кількох російських каналів, такий, ну, з одного боку, провокаційний сюжет, і з іншого – абсурдний сюжет? Для вас остаточно було рішення звертатися до суду і відстоювати свою честь? Ну, ви знаєте, на початку – ні. Да, тому що, насправді, коли мені потелефонували і розповіли про той сюжет, який побачили, для мене це спочатку було взагалі незрозуміла річ, і я не вірив, що я став героєм такого сюжету, хоча, з одного боку, приємно показали по головному російському телеканалу, але той контекст, коли я подивився цей сюжет, ну, мене жахнув, тому що в мене 77 років мати, і мене знають багато людей, і я точно не мав ніякого відношення до штурмових бригад Майдану, для яких начебто ми в студії прямого ефіру готували людей. Так? Як сюжет називався? А, управління гнівом. Да? Тобто, і це якраз воскресне время, тобто саме рейтинговий час для цього першого каналу Російської Федерації. І ми спочатку звернулися з проханням просто спростувати цю інформацію. Але виявилося, що насправді наші російські колеги взагалі вийшли з діалогу і ніяк не відповідали офіційно, а неофіційно говорили, ну ви розумієте, ми може і не праві, але ми ніколи не вибачаємося. Таким чином я зрозумів, що іншого шляху... Це політика каналу, да? Так, да. І друге, що ми зрозуміли вже під час суду, що головною позицією першого каналу є, що ми видали цей сюжет на території Росії і будемо виключно за російським законодавством відповідати перед своїм судом. Що нам всі інші якісь зауваження, взагалі ми їх не слухаємо і про це не говоримо. Тому що насправді, щоб ми зрозуміли, що у нас, в тому числі в справі, є пояснення Константина Львовича Ернста, да, щодо виходу цього сюжету. Виявилося, що його робили взагалі в Санкт-Петербурзі цей сюжет, в Северо-Западному бюро ОРТ. І взагалі людина, яка робила цей сюжет, дійсно не знає Головченка Гліба Олександровича, і вона випадково взяла для ілюстрації цей сюжет. І як вони пояснюють судді, що це відбулося для того, щоб просто проілюструвати ті події, які відбувалися в Україні. Ну, для професіоналів це взагалі безглузді пояснення. Да. І фактично, замість того, щоб просто сказати, да, ми дійсно зробили такий ляп, давайте ми просто скажемо, що ми зробили цей ляп і підемо далі. Да? Тобто ми таким чином намагалися в той час вирішити це питання, але виявилося, що це неможливо. І 15.04.2014 року ми вимушені були дійсно звернутися до суду. Це був Печерський суд міста Києва, тому що в Україні є дочірнє підприємство, яке забезпечує мовлення першого каналу Російської Федерації. Ми, на жаль, багато за цей час узнали, тому що, щоб ми з вами розуміли, згідно законодавства, побудована сьогодні така система, коли перший канал Російської Федерації мовить на своїй території, а інший канал відповідає за те, щоб доставити сигнал. І на кожній території, де мовить, а це 242 мільйони по всьому світу, і як відповідали нам наші колеги, що ви ж розумієте, з ким ви зібралися судитися. Ми найулюбленіший російськомовний канал світу. А тут канал Миколаївський, так, ТВ? Да, да. А, власне, це прецедент для українських засобів масової інформації. І 18 лютого відбудеться ще... Ну, ми маємо на увазі, це відбудеться дебати, які вже будуть закінчуватися рішенням, да, але це може бути протягнуто, тому що це судовий процес, який ми ніколи... Він по закону повинен був відбутися протягом 3 місяців максимум. Да, тобто тут вже ми маємо 2 роки. А чому? Ви знаєте, я думаю, що це якраз от те питання, яке, що ми знали, да, спочатку, тому що я ж не один був в цьому сюжеті, і там ще таких сюжетів у нас з вами були за ці 2 роки величезна кількість. І ми говорили про те, що давайте разом якось там зберемося і подамо в суд колективним іском. Але коли доходило до справи, на жаль, переважна більшість людей говорила, що ну взагалі, ну як це ми будемо з першим каналом Російської Федерації улюбленим, так? сваритися? А ну ви ж розумієте, хто
вони і хто ми такі. Так що насправді суд на першому етапі створив взагалі прецедент, то щоб він взагалі прийняв цю заяву. Да? І я думаю, що вони багато часів радилися між собою, тому що там рішення, яке треба було приймати за добу, приймалися тижнями. І так по кожному кроку. Да? І це є на сьогоднішній день. Ми вбачаємо, що все ж таки справа Феміди української зробити для себе рішення, чи є вона незалежною. Чи є вона незалежною не тільки від українського суспільства, для українського суспільства, не на користь росіян, а на користь громадянина України. І якщо все ж таки це рішення буде прийнято, то це буде величезна перемога всіх разом, тому що, ну, ви знаєте, навіть коли йдеться мова про юристів, про тих людей, які свідчили в суді, величезна кількість людей відмовлялася допомагати, не приходила, але величезна кількість людей і об'єднувалася навколо цієї справи, тому що я хочу сказати, що велика наснага цієї справи в тому, що ми стали незалежними. Я вам дякую за інформацію і будемо стежити, звичайно, за ходом. Я дякую вам також за підтримку, тому що сьогодні від об'єднання зусиль залежить багато від кожного з нас. І дякую, що за таку мужню позицію і обласної державної телерадіокомпанії, і вашу особисто, Ярослава Володимировича Індікова, і наших телеглядачів, тому що їм потрібно теж насправді сказати, що, на жаль, ми просто повинні бути готові до такої незручної справи, да? Тобто я не хотів не суда, я не хотів отої начебто слави, да? Але треба довести, що ми професійно стандарти вміємо виконувати, а вони ні. І це дуже важливо. Дякую. Продовжуємо наш ефір.